Вітаю, глядачі! В ефірі «Народний репортер». Це 20-й випуск проєкту «Маленький ювілей». Продовжуємо далі разом. На минулому тижні, гадаю, що всі пам'ятають мій дорожній рейд вулицею Мандриківською. Побачивши це, місцевий житель пан Ярослав залишив свій коментар на нашому ютуб-каналі. Він наголосив, що коли йде дощ, навіть перейти дорогу неможливо, адже ситуацію ускладнює відсутність зливової системи. А інша місцева жителька вулиці Мандриківської, 68, поділилася такими відео. Жінка розповіла, що сміття вивозять вибірково і тижнями воно накопичується. Тут декілька багатоквартирних житлових комплексів. Ми сплачуємо за вивіз сміття. Хотілося б бачити своє подвір'я чистим. Минулими вихідними за адресою Березинська, 43, у прямому сенсі слова, вода стояла у підвалах багатоповерхових будинків. Така ж історія трапилася і в будинках по сусідству. За словами мешканців, в аварійній службі їм сказали чекати до понеділка. Чи ти не закачав туди воду? У вас немає утечки? 6-го числа не закачали. Или вы могло что-то прорвать или что? Дело в том, вода. Что тут вода с подвала уже на улице. Это на улице 43-й дом. Может, перекрой на всякий случай. На 4-й дом, подъезд и 3-й. Вот вода. Кілька днів поспіль вода потоками стікала під будинки містян. Така аварійна ситуація склалася в одному з дворів на житловому масиві «Лівобережний-1». Люди розповіли про цю проблему на гарячу лінію нашого телеканалу. Не вперше мешканці будинків по проспекту Соломії Крушельницької номер 2, 4, 6 та 8 страждають від подібних проривів води. Ну, проблема, конечно, вода фонтанами была здесь, я нашла, и вот арка, в арке там полностью то же самое, там еще страшнее, там без конца бьют эти фонтаны водяные, и как бы что-то там залатали, что-то засыпали, и дальше, через неделю они опять там раскапывают, опять что-то делают. Я стылкувалась и не раз подходила, не то, два раза их бачила тут, ну, что я вам хочу сказать, и справа в том, что они кажут одно. Налатано латати більше нікуди. Труби всі прогнивши, всі просто валяться. Там навіть ніяк їх з'єднити. В общем, я к чому хочу сказати. Все-таки люди платять якісь платежі, стільки років дому, ні разу нічого нове не мінялось. Хочеться, щоб вже замінили їх, не латали латано, не латано, а замінили, просто замінили, нове поставили. Тоді буде якийсь результат. Іначе це продовжується і продовжується. Других тут нет варіантів. Водоканал тут однозначно, тут даже нет, тут уже даже нет счета, сколько обращались, там этих было, уже повыше обращались. Ну, реакция такая. Ну, я надеюсь, что они поменяют что-то, что-то сделают. Присыпать это так, такой какой-то тимчасовый, как говорится, вариант. Хочется, чтобы это сделано, поменено было. И не только я. Вот Татьяна, председатель 8-го дома, она очень много раз звонила. Да, зверталися всі на гарячу лінію Філатова, зверталися, на горсовет зверталися теж много раз. І не одна я, і много. І люди просто зверталися, тому що неудобства эти были для всех. Очень неудобно. Грязь, это фонтан, это бесконечный, который бежал до арки прям. Так что, ну, реакция, спасибо вам, что вы все-таки откликнулись на наши, как бы, просьбы и сделали снимки. Мы очень довольны, конечно. Вода лилась 3 дня, он подряд, вот, звонили, 0 реакции. Потом уже, по-моему, на 4-й день приехали, тут порыли, то зарыли. И весной вот, только сделали ремонт дорог, были в арке, порыли, насыпали он щебенки и ходим перечерпаемся. Сколько людей уже падало, это просто. З постійними калюжами та надмірною вологістю знайомі і мешканці вулиці Титова. Жартома вони пишуть, що в калюжі, напевно, вже з'явилася риба, та туди час запускати лебедів. І про ситуацію на дорогах Дніпра. Протягом тижня, на жаль, ви натрапили на декілька ям. На світлинах – проїзд Олександра Гальченка, ділянка перед кільцем на вулицю Панікахи.
І ще одна яма залишається на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Короленка. Рух ускладнюється тим, що яма розташувалася на повороті. Іноді складно помітити її заздалегідь. І невелике провалля ви помітили на вулиці Шевченка перед черговим платним паркомісцем. І зовсім нове провалля виникло на проспекті Дмитра Яворницького, також біля платних паркомісць. І рушаємо далі. Таку ситуацію зафільмували мешканці проспекту Олександра Поля. Ось таким образом во время тривоги во дворі на поле ремонтують асфальт. Уже минут 20 чувак тарахтит, вообще по барабану. А наступне відео із соцмереж. Такий настрій панує серед дніпрян. Радує, що і ремонт у місті десь триває, і бойовий дух у нормі. Радує, що где-то в Дніпрі йде ремонт дороги. Ми будемо їздити по ровному асфальту. А Путін пусть здохне. Таким був цей тиждень очима народного репортера. Побачимось за тиждень у п'ятницю.